Що ви поразу не йдете за тістю? Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Кожного року наприкінці весни та влітку ми бачимо, як вилупляються пташенята. Вони сидять поблизу своїх гніздечок і дуже часто люди не знають, що це пташенята, які готуються до виліту. Сьогодні, далі, у нашій наступній програмі, ми з вами дізнаємось, як же врятувати пташенят, а можливо, краще цього і не робити. Вже третій рік поспіль ці дівчата вигодовують пташенят, а сьогодні принесли їх до нашої студії. Тож з задоволенням представляю вам пташиних мам. Це чарівні дівчата Тетяна Демченко і Наталія Соколова. Вони засновницями пташиних притулків і сьогодні принесли своїх вихованців. Подивіться, ось такі пташенятка, їх троє. Це серпокрилці чорні, отак їх називають. І ми всі їх бачимо кожного року, знаємо, як вони літають, як вони дуже гарно цвірінькають. І сьогодні ще ми побачимо, як годують таких гарних пташенят дівчата. Тож, доброго дня, дівчата! Доброго дня! Ну що, будемо сьогодні милуватися цими гарнюнями пташенятками, так? Да, як вони доїхали, розкажіть? Ой, доїхали ми, вроді, неплохо, на таксі. Поскольку на вулиці дуже жарко, я вирішила їх поберечь, визвати таксі. Вот. Ну, в принципі, звісно, за зміни температури, вони на вулиці плюс почти під 40, зараз тут в студії намного прохладніше, вони от успокоїлися і вирішили немножко поспати. Трошки сплять. Да. Немножечко. Їх треба гріти постійно, чи як от? Якщо птенець зовсім маленький, ще без, в одному пушки, або ще взагалі не перелився повністю, то да, його потрібно гріти. Є спеціальний у мене термоковрик вдома, і вони у мене на ньому сидять. Mm-hmm. Ну, коли вже вони почти оперені, то, в принципі, вони не нуждаються в дополнительному подогреві. Вже звикли вони до ваших рук, дівчатка. Я так навіть і не доторкувалась, тому що я знаю, що будь-які птахи там, чи хто, так, маленькі, вони звикають до запаху, вони знають, як може там рука тримати температуру, інша рука. Тобто це вже рука своя, мамина, так? І, Тетянко, що тут є, що принесли ви з собою? Маленькі пташенятки. Два птенчика, це маленький вороб'йоночок і скворчоночок. Ти візьми скворцу. Теж можна побачити горобчиків малесеньких. Так, він був абсолютно голий, сліпий. Тобто буквально кілька днів, як вилупився із яйця, і люди знайшли його, принесли. Ось такий горобчик, бачите? Так, без шансів, що він вижив, звісно, в природі такі птиці не виживають. От, ну, з допомогою інкубатора і кормежки кожні 20 минут. Ця птичка от вчора відкрила глазки і вже цвірінькає. Так, да, я знаю, що дуже важка в тебе робота. Ти постійно ну, от, працюєш з людьми і вчишся. Тобто я не знаю, як ви встигаєте, дівчата, і ще й годувати пташок, пташенят, тому що через кожні 20 хвилин їх потрібно годувати. Да. Як вам це вдається? Чи ви когось наймаєте? Чи як взагалі у вас цей процес відбувається? Самі все? Да, самі. Да. У нас по городу є кілька таких же людей, которые любят птиц, они нам помогают. То есть часть птиц мы отдаем нашим волонтерам на выкармливание, кто-то в декретном отпуске, кто-то просто в отпуске. И люди тоже стараются помогать. А що це за пташка? Це скворчонок маленький. Ой, який гарний, гляньте, і носик такий в ньому. Да. Жовтий, жовтий. Його знайшли вчора, передали. Ну, при падінні з гнізда він зламав лапку. Тому він сьогодні перший раз попросив сам кушати. Для нас це велике щастя, вот, що він їздив в клініку, йому от зробили от настоящую шину.
сращивали этот перелом. Вот. И это очень важно сразу, если находят птенца с какой-то травмой, отнести в клинику, чтобы перелом или вывих вправили как можно быстрее. Куди треба нести? Люди часто не знають, що робити з пташенятами, і не знають навіть, що з ними сталося. Але буває так видно, коли зломане крило там, чи лапка пошкоджена. Куди треба їх відвозити? Ми возимо своїх птенців в клініку «Калібрі». Ага, є така спташенка. Грамотний орнітолог, ну, пожалуй, єдинственний в Сіднепр, який спеціалізується именно на мелких птицах. Угу. То есть мы возим своих птиц туда. Тільки з цим фахівцем ви працюєте. Ну, бачите, як все місто наше намагається допомагати, хто чим може, але ж корм, кажуть, що дуже дорогий. Дівчатка, ви минулого разу казали мені, що надзвичайно дорого це все купувати, тримати в себе, це ж треба десь в холодильнику, це треба слідкувати і дати їм свіженьке. Так, ми замораживаємо, покупаємо корм, замораживаємо його в глибоку заморозку, в рефрижератор, а потім достаємо вже заморожений, чистимо його і от кормим птичек. А зараз вони голодні. Я чула, Наталочка, що можна ж їх погодувати. Чим будемо годувати? Ми зараз будемо їх кормити сверчками, банановими сверчками. Вони вже, я їх вже почистила і розморозила. І от ось так накрила поляну. Корм, їжа вже готова для пташенят, можна годувати. Так, можна спробувати покормити. Да, вже ми і пальці відкусуємо, так хочемо кушати, так? Да? А ось вот як, так. Ось, і холодно, але їсти хочеться. Звісно, скажи, ще більше хочеться, скажи, коли холодно. Это самый голодный, это студент. Нашли его в студенческом общежитии, поэтому он самый голодный студент. Вечно голодный студент. Поэтому на него всегда больше всех чищу. И сколько им треба? Это ж багато, як вони їдять, я дивлюся, вже три з'їв. І ще хоче. Да, так, тут така стрижа, давай, дві штучки, оп. Скільки їм? Отак, 3-4, він вже 4 з'їв. Та вже 5. Вже 5? Тільки що, ще 2 ще. Ми не рахуємо, але їжте, їжте. Ну, вот. Вообще я кормлю каждый раз каждого птенчика, пока он не откажется брать. Но вот этого стараюсь не перекармливать, потому что, по-моему, он меры не знает. Но остальные все едят, вот покушали немножко и остановились. Товстенький такий він стає. Да. Они на самом деле они набирают полтора веса взрослой птицы. То есть они набирают запасы. Вот, например, стрижек должен весить 40 грамм, а вот мой акаки весит уже 60. То есть нормально уже так наелся. Нет, это, скажи, это мой нормальный вес. Скажи, и треба ж потім літати навчитися. Да, ну, у них спеціальний цикл, вони потім збрасують, вони голодають кілька днів до вилету, вони відмовляються від їжі, тобто ви їх взагалі не зможете накормити, навіть якщо захочете. Вони різко худіють до 40 грам і потім вилітають. Угу. Тобто тут, скажімо так, за дієтою ми дивимося строго. Угу. Навіть якщо дуже сильно хочеться кушати, ну, ми робимо вид, що не хочеться. Ясно, да. Вони молодці, правда так? Так, скажи. Я тебе розумію. А він не дуже хоче їсти, він такий старшенький, більший. Да, да, да. Это самый первый стрижонок, который мне привезли, ему уже около месяца. То есть ему буквально тут дней 10, может быть, до вылета, максимум 2 недели. То есть еще чуть-чуть, и мы уже полетим. И еще потом, как же потом треба его вчити летати, чи як це робити? Стриж птица, которая не нуждается в обучении, они вылетают полностью самостоятельными птицами, в отличие от всех остальных, там воробьев, синичек, в которых есть слетки, да, процесс. Они прыгают за родителями по земле, и они их обучают. То есть что можно, что Таня нельзя. Таня будет вчити, я вже знаю. Таня, да, на этом Таня специализируется. А стриж, он вылетает, он уже самостоятельный, то есть его не нужно учить летать и не нужно учить добывать корм. То есть в этом их, скажем так, особенность. А він уже чекає, дивиться на пінцет і чекає, поки йому дадуть щось. Ой, розумні які, слухайте. Ну, они, да, они привыкают, они привыкают к пинцету, они привыкают к рукам. Угу. А щось не дуже хоче. Його звати Акакій. Да. А потому что он и так знает, что он очень толстенький, ему хочется, но он стесняется. Он знает, что ему надо сидеть на диете. Да ничего, ешь, ничего страшного. Скажи, не худеть, а жена. А оце я дивлюсь, маленький такий, він трошки тільки поїв, він не дуже хоче. Я немножко покормила перед виїздом, поэтому вот этот ест много, это же наш вечно голодный студент. А этот уже покушал, он, скажем, меру знает, этот нет.
Их треба сверху чимось нагревати, чи ні? Мами ж сидять на самом деле, да, ночью мать их греет, конечно, но на самом деле они уже вполне могут сами быть. То есть я ночью их не подогреваю ничем. Если совсем маленькие, то грею. Треба чекати, знати ж, який період у пташечки, як вона повинна виглядати. Я, дівчата, хотіла вас запитати, насправді, які періоди є у пташенят, які от найбільш небезпечні, коли треба за ними особливо доглядати, що вимагається від пташиної мами? Ну, по поводу стрижей я могу сказать, что первая неделя – это когда их нужно кормить дробно и маленькими порциями, и греть, поскольку пока они не оперятся хотя бы пухом и не начнут расти перья. То есть пока они голенькие, то есть, конечно, нужно особый режим соблюдать. Потом, когда они уже вот так вот зарастут хотя бы немножко перьями, тогда, да, уже там попроще. Можно уже и больше корма давать, и можно их не греть, скажем так. И видно по цим пташеняткам, видно, коли в них з'являється довший хвостик, коли криль починають довшати, вже видно, що вони можуть полетіти. Ну, а як якось він крила не розправляє і не летить ще поки он, що? Рано ще? Він розправляє крилі, він тренується, він машить крилишками, він віджимається. У них є такі упражнення, розкривають крилишки і віджимається. Ага. Вот. Ну, да, то есть вони тренують мускулатуру вже починає з самого маленького возраста. Самі, самостійно. Вот, да. От... А потім, коли він готов вже, от він відказався від їди, він машить регулярно, займається і вилітає в кінці. От він виносить на стадіон, на руку його садим, і вони улітають. Я собі уявляю, яке це почуття у мами, прямо от коли вона тримає на руці, на долоні, тримає своє пташенятко і от полетів. Да, і він полетів, да. Вони повертаються потім? Ні, ні. Не повертаються вже ніколи. Це замечательне чувство, на самом деле. Особливо в прошлый раз ми з Тетяною поїхали цілу корзинку, 7 штук. 8. І от моїх все, 8, да, 8, було? 8, да, перший випуск. І ми їх випускали, да. Перший випуск. Ви так знаєте, я так говорите, я не знаю, як от вчителі, які своїх дітей випускають вже доросле життя. Отчасти так і є. Ну так, звичайно, так і є. Ті пташенятка, які менше можуть бути пристосованими і не летять самі, за ними треба доглядати, треба дивитися. От є ж такі, Тань, ти сьогодні принесла з собою. Що можеш сказати про них? Да, синички-воробьи – это другая история, там надо их адаптировать. Синички-воробьи, да, и дикие маленькие птички, они нуждаются в специальном таком периоде адаптации. Для них я специально делаю все условия, чтобы они учились летать практически по квартире. Я им расставляю разные места с кормом, веточки, колоски, поилки, кормушечки в разных частях столовой. И они учатся практически как в природе находить, добывать, летать, перепархивать, цепляться за ветки. Ну, то есть условия максимально приближенные к природным. Также я их приучаю к кормушкам. Сначала я вешаю кормушечку с их любимым кормом внутри комнаты. И потом, когда они уже оперяются, дичают, не даются в руки и готовы, в принципе, к вылету, я ее перевешиваю за окно, и птички вылетают в сад, дом, улица возле балки, и они из сада потом перелетают в балку, где очень много диких птиц, тишина, покой, маленькая речка. Поэтому они... Им там добро. Да, им какое-то время они возвращаются к кормушке, потом все реже и реже. Но своих я помечаю, поэтому я вижу вот сейчас синички. А, есть твои. Да, о, да, синички сейчас возвращаются, которые были выпущены 2 недели назад. Они с удовольствием прилетают подкрепиться. А так в будинок залітають? На своє старе місце подивитись? Ну, к дому, да, на окно возвращаються, да. А чим ти смачненьким таким будеш годувати? Це ж вже немає такого корму, як от Наталка принесла. Я думаю, що тут міленьке. Казка, казка. Стрижі, вони исключительно насекомоядні, а ці товариші, в принципі, всеядні. Тому я їм роблю спеціальну кашку. Якщо Наталка підтримує, я вам покажу. А яка кашка? Що там? В ней. Ветка там мокрая. Это специальная птичья кашка. Це ж можна варити так самостійно людям, якщо вони знайшли, наприклад, десь таке пташенятко. Горобчика, можливо, так, синичку. Так, так, синичку. Навіть дятла приносили, я цією кашкою їх викормила. Дрозда, скворця. Я роблю універсальний рецепт і його розповсюджую навіть в інтернеті.
И выращивают люди замечательных птичек. Сюда входит вареное яйцо, морковочка, натерку мелкую, гамарус, дафния, корм для рыбок любой, замороженный мотыль, можно тоже корм для рыбок, которые продаются в зоомагазинах, с удовольствием они его едят. И добавляю кальций, таблетку, глюконат кальция или обычный, или мел, который для птичек продается. И насекомых, то есть по объему, который получился этой смеси, добавляю такой же объем насекомых. Ну, тут всякие жучки, червячки. Потому что, а где ты жучки берешь? Да, мы их заказываем в интернете. Есть фермы по выращиванию этих насекомых кормовых, специально чистые культуры для рептилий, для птиц, для разных. Ага. Тобто, в принципе, можно было бы годувати, можливо, чимось одним, але ти такий універсальний робиш корисний корм. Да. Так, да, а еще добавляю подаван. Подаван – специальная смесь, которая продается в, ну, в клиниках или в интернете можно заказать. Это, для насекомоядных, да, по-моему? Он, да, есть для насекомоядных, есть фруктовые для дроздов, есть универсальные. Это смесь витаминов, микроэлементов, кальция. И есть, вот, допустим, тут у нас для дроздов я взяла, потому что скворца тоже кормлю. Там кусочки фруктов, меда. И, ну, суперсмесь. Сам, сам бы ел бы, да, не да, там, да. Стільки тут всього смачного. Не коштувала ти, Таня? Ні, але птиці її обожають. Так, я думаю, не дарма. Не коштувала. Ще годувати треба трошки притримувати горобчика, так? Вдвох краще годувати. Чи? Ну, так, да, я вже одна можу. Ну, зараз ми його обманемо, ми йому капнемо води на клювик. Ага, а він так просто не хоче їсти. Йому треба відкривати клюв. Вот он сейчас пьет. Очень удобно поить любых птиц с помощью инсулинового шприца без иглы. Вот. Ага. Скажи, не понимаю, что происходит. Не хочет. Не хочет есть. Значит, да ничего себе, ты его, мабуть, годовала. Немножко, да, я его немножко покормила, потому что стесняется. Так что все. Угу. Давай, может, я возьму этого, да, скворчонка. Скворчонка. Ты голыми руками берешь, да, эту салфетку? Да, да, скворцы, они очень быстро привыкают. Ты какая людям. Прическа, прям они... как у меня утром. Как у меня утром. Они взагалі такие гарненькие у вас. Вы, значит, доглянуті. Скворцам и дроздам им в эту кашу можно добавлять фрукты, ягоды. Они очень любят, как вот на дачах там скворцы прям обносят черешни, вишни, вот это вот. Их птицы нам не достается ничего. Да. Поэтому в эту кашу еще добавляю немножко фруктов. Сейчас стесняется. Если, смотрите, этот птенец вчера только найден, он был обессилен и обезвожен. И когда находят такого птенца, очень часто люди ждут, пока он сам откроет рот. Но птенец настолько ослабленный, что он сам рот открыть не может. Поэтому мы берем аккуратненько птенца. Касается абсолютно всех птиц, которых находим. И указательным безымянным пальцем аккуратненько открываем ему ротик. Вот так вот. Клювик. Угу. Вот. И даем ему... Как можно глубже, вже, аккуратно. Тепер відкриває він, бачите? Да, тепер да, він вже хоче їсти. Так, він вже поняв, що його будуть кормити. Вот. І немножечко даємо йому кашку. Дрібним запити. Водичкою. Угу. І гладимо по горлышку, щоб він глотнув. Вот так. Таким от образом. Вот. Через там, минут 15-20 можно повторить. Это если вы только нашли обессиленного птенца. Он сам есть не будет. Очень многие люди ждут, что он начнет есть, проходит день-два. Да, насыпают корм, и думают, что будет клевать. Да, и птенец погибает. Таким вот образом я спасла этого птенца и того тоже. Девчата, а как вы взагалі дізналися, что они хотят, пташенята, например, так? Как они себя поводят? Ну, то есть это же взагалі все с досвідом приходит. Да, это исключительно опыт, и это поиски в интернете, это общение с более опытными, скажем так, волонтерами, поскольку специалистов нет, есть волонтеры, да, у которых есть уже многолетний опыт, то вот так вот по чуть-чуть, по крупицам. Научились, так, разобрались, да, были, конечно, ошибки. Варианты. А у вас переважно все от пташки залишаються жити, и я знаю, что дуже такий високий відсоток здорових, доглянутих пташенят, так? Який є секрет, чи можете ви ним поділитись? Ви знаєте, я беру стрижей от исключительно здорових, яких я можу викормити і випустити. Тобто я не вижу смисла брати птиць поломаних або больних, яких я вижу, що ну, не полетить. То есть ему, ну, это больше как мучение для него. Я не, а еще да. Будет шанс? Может? А если есть шанс, да, мы выкармливаем до последнего и лечим до последнего. В том числе я беру и взрослых птиц, которые пострадали, например, у них ЧМТ. Они упали, ударились там, или, например, инфекция. То есть я выхаживаю их до тех пор, пока он либо не улетит, либо, к сожалению, не умрет.
Ну, бывало таки, це ж да, дуже. Да, конечно. Ну, конечно, они умирают, що... бывают такое, что и болеют, и без шансов, если очень сильная травма. То есть, ну, не без этого. И ветеринар, ну, чи як назвати правильно? Орнітолог. Ветеринар-орнітолог. Так, і вони дивляться одразу і можуть дати діагностику, що з пташкою. Одразу ви везете в клініку, чи можете самі вже зрозуміти? Якщо є случай, который, ну, якщо вот часто зустрічаючийся случай, наприклад, ушиб. Да, птица просто, он целый, крылья целые, лапки целые, он просто на земле. Он может быть обезвожен, ослаблен, либо просто ударился в стекло, то есть легкое там сотрясение мозга. То здесь в данном случае срочно везти в клинику я не вижу. А если птица, скажем, с переломом, либо с вывихом, либо у него инфекция, то желательно, конечно, повезти сразу. Я дивлюсь, що так вже пташка пристосувалася, вже їй добре, зручно, вже сидить отак от. Да, він пригрівся тут. Хорошо. Називаєте ж ви пташенят, чи не хочете? Их очень много, даже сложно придумать имена, если вот привозят иногда люди птиц уже с именем. Угу. Вот у меня вот это Сержик, например, это Ахакий, а это студент из общежития студенческого. Студенты принесли, так? Нет, принесла женщина, которая работает в общежитии. И они уже знают, я себе являю, вас, мабуть, да, они по вайберу, да. Не закрываются, все телефонуют, приходят, весь час треба быть на готове, так, что ось як тут зараз відбувається. Ну, дівчата, наостанок, знаєте, хочеться, щоб ви дали поради тим людям, які знаходять птахів і дуже часто не знають, чи будуть вони за ними доглядати, чи є в них час. Тому що кормити, годувати через кожні 20 хвилин – це дуже тяжка, клопітка справа. І потрібно знати, що ви берете пташку, все, ви її випустите, ви її вигодуєте, з нею все буде добре. Тому хочеться, щоб люди не повторювали помилок тих, хто вже це зробив, от, а йшли правильним, вірним шляхом. Чтобы все были живы и здоровы. Да, это в зависимости от того, какую птицу нашли. Если это стриж, то шанс есть выходить. Но там зависит от возраста. Первые, самых маленьких, нужно кормить каждый час. Потом каждые два, потом каждые три. Взрослую птицу достаточно 3-4 раза в день кормить. То есть здесь надо следить за возрастом и за весом. То есть, в принципе, это выходить его можно, если человек, у человека есть время на это, и есть деньги, и есть желание, терпение. Потому что есть еще такой фактор, как брезгливость. Женщины часто боятся насекомых, они их не берут в руки или боятся с маленькими птенцами как-то взаимодействовать, чтобы не поломать, там ничего ему не повредить никак. То есть есть еще этот момент, не все готовы пойти да, на звичайно. Это. Плюс это еще дорого достаточно этот корм. От его надо заказывать, так. Возиться, скільки много денег тратить на это. Выгодование одной пташки? В среднем стриж около 1000 гривен. Тисяча гривень до того періоду, поки ви його випустите. Да. От треба теж це розуміти, це да. Дуже дорого. Тобто, якщо ви підбираєте птенця, одразу будьте готові к тому, що будуть фінансові розходи. Це не творожок, не фарш, не яєчка, тобто цим нічим викормити ви його не зможете. Тобто будьте готові к тому, що потрібно буде заказувати кормових насекомих, їх шукати, їх нет практично по Україні. Тобто це проблема ще в кормі. Не тільки от в осьому, але ще ну, і ще ж момент. Багато людей не знають, як називаються пташки. Не знають, який вік, скільки йому, чи він зовсім маленький. Ну, то видно, якщо немає, наприклад, пір'я такого довго, видно, що це пташенятко, наприклад. Так? А якщо трошки є, то теж незрозуміло, де ця пташка живе. Ідентифікації птиці, звісно, тут тільки волонтерів искати, або самостійно смотреть в інтернеті. Тобто, в даному випадку, ну, чоловік має діяти. Якщо вже підібрав, то несі повну відповідальність. Якщо ні, ну, лучше тогда не подбирай. Так, ну і треба розуміти, що пташенята можуть просто бути не готовими до вильоту, а ходити десь поблизу, а батьки їхні просто контролюють, живуть десь. І вони знають, що пташенята їхні в безпеці. Люди, не знаючи, піднімають, забирають і... Да, це те, що стосується слідків. Це вороб'ї, синички дуже часто несуть слідків, тих же скворців і хищних птиць забирають, тобто природу несуть, спасають, непонятно зачем. Тобто, якщо він не повреждений, делать этого не нужно. Единственный момент – стриж и голубь. Это два исключения, у них слетков не бывает. То есть, если стриж или стрижонок, или голубенок, они лежат на асфальте, это значит, птица пострадала, либо выпала. То есть, никаких мам-пап, кружащих над ними, докармливающих там нет. То есть, в любом случае, это гибель. То есть, вы либо помогаете, либо ну, уже оставьте как есть.
Так, тут без варіантів. Так, ну що, захотів. Так, немножко захотів, немножко перекусив. По вашому вопросу, на самом деле, це дуже важливо, тому що є птенець, а є сльоток. І я кожен день сталкиваюсь з тим, що люди бачать птенця на вулиці і кричать: «Ой, он бідненький, он плачет, заберіть його». А рядом сидить мама, воробьиха или синичка, которая практически бросается на человека, чтобы он оставил ее ребенка в покое. Дело в том, что птенцы, кроме тех, которые Наташа сказала, они из гнезда вылетают, и потом проходит период взросления, это называется именно слеток. Это где-то может быть неделя, дней 10 по-разному, разных видов, когда птицы-родители учат его самого кушать, учат летать, учат прятаться от хищников. Этот период птица проводит под гнездом, где-то ли в кустах, в укромном месте, может перепархивать, если она сидит спокойно, если у нее нет травм, видимых там повреждений, висящих крыльев или там лапки сломаны, то такую птицу лучше оставить в покое, и родители о ней позаботятся. Но если более часа никто к этой птице не подходит, не подлетает, то, конечно, нужно уже принимать меры, нужно эту птичку забирать, и если травмы, сразу в клинику везти. Если птица целая, то можно, у нас есть в Фейсбуке страничка «Пташина хата», там первая помощь птицам, практически в прикрепленном посте. Можно задавать вопросы, да, есть информация. И если же вид птицы не установлен, то есть насекомоядная или это зерноядная птица, это очень нужно выяснить, чтобы понять, чем кормить. Вот, то есть у нас также группа «Птахи Украины», куда можно выкладывать фотографию птички, птенца, и там практически сразу определяют вид этого птицы и говорят, чем кормить. Відгукнуться одразу, да, же, да, волонтеры. Да, да, много есть людей. Интерактивный чат, всеукраинский интерактивный чат группы «Птахи Украины» и «Ретивники птахив». Туда тоже, там со всех областей есть люди, которые могут все подсказать. Да. Ну, дівчата, я вам дуже дякую за ту вашу справу, з якою ви живете. От скільки вже 3 роки поспіль ви пташині мами. Благодетні. Дуже приємно, що у вас скільки таких от пташенят вигодували. І випустили живими і здоровими. Почти сотня вже. 100. Нічого собі, дівчата. Ну що, бажаю вам успіху. І нехай все буде добре. Більше часу, більше сил, здоров'я, щоб ви все встигали. Ну і, звичайно, фінансової допомоги. Якщо хтось зможе вам допомогти у цій справі, ну хоча б трошечки там корм чи щось ще, то це буде добре. Що ж, сьогодні у студії були Тетяна Демченко і Наталія Соколова, засновниці пташиних притулків. Дякую вам. Спасибо вам большое. І до наступних зустрічей. Всего доброго. Кольорове каміння або самоцвіти приваблюють око, наповнюють енергією нас і створюють гарний настрій, тому сьогодні в нашій студії так багато камінців. І треба знати, як їх відрізняти від фальшивки, знати, що вони справжні. Тому до нашої студії ми запросили справжнього фахівця. Це Сергій Шевченко, завідувач кафедри загальної та структурної геології Національно-технічного університету Дніпровська політехніка, директор гемологічного центру. Тож, сьогодні ми все дізнаємось про каміння. Я так сподіваюся, що того каміння, якого от у нас немає в студії, ви про нього трошки теж розкажете, так, про ці камінці. І, звичайно, ми будемо знати, будемо розуміти, на що треба звертати увагу, коли ми обираємо каміння. Доброго дня, Сергій. Доброго дня, шановні глядачі. Отже, ну, поступово, так би мовити, можемо починати говорити про те, чим слугує для нас самоцвіти або дорогоцінне каміння. Ну, те, що сьогодні в студії перед нами, це, власне, більшою частиною такі прикраси інтер'єру. Те, що дійсно радує наше око, ми бачимо в цьому якусь естетичну функцію і навіть інколи, не помічаючи, як воно впливає на нас, покращуємо свій настрій просто від тих барв, від того різнобарв'я, яке бачимо в цій живій, начебто живій природі. Я дуже часто дивлюсь і бачу такі неймовірні узори. В розрізі каміння виглядає інакше, особливо тоді, коли воно відшліфоване. Спочатку можна якось і не зрозуміти, що це може бути дорогоцінне каміння. Ну, от, наприклад. Так, наприклад. Чудовий приклад – агати. Ага. Агати, наші волинські. Коли зустрічаємо їх, так би мовити, в природних умовах серед базальтів, то на перший погляд нічого там цікавого
ми не побачимо. Обов'язково необхідно розрізати. А ось дивіться, як цей агат починає перетворюється грати. На щось таке цікаве. Кожен має свій неповторний малюнок. Мінерали, які наповнюють його серединку, вони теж можуть інколи відрізнятися. Ну і кольорове забарвлення для наших кримських характерне таке більш сріблясто-сірувато-неблакитне, але відомі інші агати з інших родовищ, вони можуть бути практично будь-якого кольору. А скажіть мені, будь ласка, якщо, наприклад, ми знаємо властивості каміння, так? І як воно впливає на людину? Чи правда говорять ті люди, які займаються сортуванням каміння, які створюють у себе колекції камінців? От вони кажуть, що каміння впливає на людину. Чи ви на собі відчували цей вплив? Ну, можна сказати, що так, безумовно, приплив якоїсь такої незвичайної енергії, саме від того, що спілкуєшся з такою красою, безумовно, він присутній. Тому настрій покращується просто від того, що є можливість побачити або попрацювати. Ну, просто як краса, як естетика, справді. А кажуть, так. От, наприклад, що одній людині підходить, наприклад, агат, інші можуть якісь інші, там, не знаю, там, топаз, наприклад, підходити. Так. Колекціонерам підходить все. Вони намагаються колекціонувати якомога більше гарних, цікавих, різноманітних. Думаю, що це кожен колекціонер або кожен той, хто закоханий в цю справу, дасть сам собі відповідь на таке запитання. А є у вас улюблений камінець? Їх не може бути один, звичайно. В принципі, тут серед тих, які є сьогодні, це і малахіт, і агат, і такий наш цікавий, чудовий маріополіт, який, в принципі, оце? Має назву так за містом нашим українським Маріуполіт. Так, вперше відкритий на початку 20-го століття саме в Маріуполі польським дослідником, який тоді працював на наших теренах, містить мінерал блакитного кольору содаліт і, власне, відрізняється від багатьох інших саме таким забарвленням. А якщо отак от знайшли, от вже в Маріуполі, це ж недавно, мабуть, так, то може і ще знайдуть якісь ще досі невідомі камінці, які можна потім назвати вже. Власне, 20-те сторіччя і принесло більшу, найбільшу кількість таких торгових назв, які з'явилися в цій сфері. Тобто завдяки відкриттям і геологів, і вже потім гемологів, ті, хто працюють, ну, скажімо так, на межі комерції, так, і на межі цих наукових досліджень, більшість назв от саме на 20-му сторіччі з'явилася. Ну, і, звичайно, 21-ша сторіччя також нам дарує нові і нові назви. Ну, наприклад, така назва пов'язана з країною Танзанія. Танзаніт. Але ж він дуже гарний. Дуже гарний. Він, скажімо так, випадає з цього розряду, він переходить вже в дорогоцінні. Дорогоцінні, ті, які ми наносимо гранування або робимо якусь цікаве різьблення фігурне. Оце так. Все Маріуполіт. Приклади Маріуполіта. Так цікаво знати, що це ж наше місто, так? І, так. І потім такою ж назвою назване каміння, яке там знайшли. Так. Дуже гарно виглядає. На жаль, не буде видно цього ефекту, але вперше саме для цього каміння нашими колегами, нашими науковцями було відкрито, що він має ефект так званого кошачого ока. Тобто дрібні мінерали, які там містяться, вони утворюють такий незвичайний ефект. Якщо рухати, переміщати цей камінь під світлом, променем світла, то буде певний рух, певні... Так, ми зараз спробуємо, може ми зараз пограємо світлом і побачимо, що тут справді щось є таке цікаве в цьому спробуємо. Камінні. Спробуємо. Так? Але... Якщо так повернути його на світло, воно буде переливатись, так? Спробуємо так. Потрібно просто більше, можливо, освітлення. Ага, ось. Так, і... а вже зловили трошки ми зайчиків. Так, так, так. Ось. Нам потрібно ще... Поверхня не абсолютно рівна, а така гладка, так звана форма сфери або напівсфери, так звані кабошони. Тоді цей ефект розкривається якнайкраще. Ясно. Тобто ще треба і спеціальні додаткові прибори, які можуть нам показати усю красу. Власне, інструменти, які дозволять нам створити певні красиві вже вироби.
А я дивлюся, що тут дуже гарно розрізане каміння, ось тут я бачу, є от в білому кольорі, і особливо, коли тут видно такі центральні кристали. Частинки, кристали. Центральні частинки, кристали. Настільки гарно. Ігрівського кристаля, тобто таке унікальне поєднання. Ця пустотка, вона поступово заповнюється розчинами, і спочатку йдуть халцедони блакитного кольору, а в центрі було місце і виросли вже справжні кристали такого гірського кришталя. Ну, він безкольоровий, так би мовити. Тож можна зробити таку прикрасу гарну. А, до речі, ви от носите каміння на собі? Якісь, може, є у вас прикраси чоловічі? Чоловічих, чоловічих немає. А, ви даруєте жінкам? Так, так. Ясно. Знаєте вже, які подобаються, так і, можливо, яке каміння краще дарувати? Так. Є такі поради. Є такі поради. Так, ви нам сьогодні, може, і розкажете. Добре. Про те, що ж можна і що бажано було би дарувати. Є каміння, яке несе негативний вплив на людину, яке погано може впливати, особливо, кажуть, там, на сон впливати, на там, якісь порушення стану, наприклад. Ну, думаю, це пов'язано переважно з тими давніми якимись легендами. І, можливо, так траплялося в історії, що з тим чи іншим каменем просто було більше таких історій пов'язано. Але ж на сьогоднішній день єдине, що ми можемо сказати, дійсно впливає негативно, це екологічна складова, а саме відсутність радіоактивного фону, тобто щоб він був нормальним. А ви перевіряєте, лише так? На радіацію? Так, безумовно. Кожен камінь, кожен доробок, який з'являється на вашому шляху? Так, так. Безумовно, тому що це ми маємо контролювати, бо ми ж розуміємо, що далі це буде, з цим будуть працювати люди. Тому ми відслідковуємо, щоб фон був нормальний. А де найбільше? От кажуть, граніт має фон, так? Він якось поглинає радіацію? Чи чому в гранітові найбільше? Центральна частина України – це таке геологічне утворення, кристалічний щит. І в деяких його частинах відомі родовища, я думаю, ви теж про них знаєте, на Кіровоградщині, де може бути підвищений вміст тих чи інших радіоактивних мінералів і елементів хімічних. Тому, якщо ми десь знаходимо, так би мовити, камені подалі від тих районів, теж маємо пересвідчитись, але в цілому… Лише там. Це каміння може бути для нас безпечним, так? Так. Гарний камінець, гарний такий. Графічний пегматит, цікавий тим, що малюнок ніби якийсь графіка, якісь письмена, так би мовити, писемність. Відомий по всьому світу, це з родовищ Запорізької області, ну, неважливо. Знаєте, він так схожий на якийсь такий тигристий, такий заплямований, ну, якийсь, не знаю, там такий малюнок, але в той же час дуже чіткі, дуже такі от графічні по ньому малюночки такі, чорні. Так, так. Це така порода, так? Самоцвіт або гірська порода, можна і так називати його, так. На острові Мадагаскар, де теж відомо кілька родовищ такого каменю, вони навіть створили, це вже 21 століття, створили таку торгову назву від слова «зебра», додали, так би мовити, закінчення, і утворилося слово «зебрадорит». Зебрадорит. Бачите, дуже схожий. Я не дарма подумала, що він схожий на якусь тваринку. Тварину, так. Так, такого кольору, справді. Ну, не на зебру, звісно, але щось є від тварин. Дуже багато в нього також різновидів, тобто самі ці кольори і рисунок, він теж може бути змінюватись. А, може бути білий з чорним? Може бути? Може тоді бути. Вже на зебру буде схожий. Так. Угу. Так, що ми ще з вами тут… Скам'яніле дерево. О, як гарно виглядає скам'яніле дерево. Дуже такий для нас незбагнений до кінця процес, як це відбулося, що колись живе дерево, потрапивши в певні природні умови, перетворилося з часом на камінь. Камінь, який дуже гарно сприймає поліровку, який гарно виглядає і в прикрасах інтер'єру, і в прикрасах там, одягу, ну, в особистих прикрасах. Можна так? Гудзики, так. А, до речі, наскільки тверде може бути те чи інше каміння? От як воно може, наприклад, себе поводити в обробці? Ну, є відома така для всіх, хто в цій справі займається, шкала Мооса. 7 за цією шкалою відповідає мінералу кварцу, а далі лише йдуть топаз,
ну, скажімо, сапфір або рубін, і найвище лише алмаз. Тобто, якщо твердість, як у кварца, і вище, ми можемо спокійно обробляти, полірувати, жодних подряпин протягом досить довго тривалого часу там не буде. Можна ж багато робити, наприклад, інтер'єрних виробів, так? Якісь полиці, так? Може бути поверхня з такого матеріалу. Так, сучасна промисловість навчилася, по-перше, поєднувати різні камені, а по-друге, компонувати в дуже великі площі ці камені. І цими панелями, так можна висловитися, декорувати, ну, вже будь-що. Це можуть бути басейни. Тобто тоді вже каміння переходить в такий розряд лакшері. І якщо ще дати підсвітку, наприклад, ваш столик виготовлений з мармурового оніксу, якщо йому знизу дати підсвітку, теж буде столик, який у вас поруч стоїть. Уявляєте, наскільки це гарно буде виглядати. І от зараз ми бачимо теж здерев'яніле каміння. Скам'яніле дерево. Так, трохи переплутала, але дивіться, як це виглядає. Оце ж так виглядало дерево, так? Якась гілка, ми так думаємо. Це, ну, судячи з розмірів, не стовбур, бо може бути і стовбур, це тоді вже розміри там пів метра і метр в поперечнику такі є. Тобто, якщо є можливість зробити столешницю, фактично нам лише необхідно відрізати, і ми вже маємо готову поверхню. А це меншого розміру, тому можна використовувати для прикрас інтер'єру або якихось особистих. Як ви, коли вже досліджуєте ту чи інший примірник, як ви можете знати, що це справді дорогоцінна, дороговартісна річ, так? Чи це може ні, чи це може щось бути не зовсім? Дуже багато, особливо коли починається сезон весняний, приходять відвідувачі з питаннями, що це ми знайшли. Ну, по-перше, шукають метеорити, але більшість з того, що вони приносять, це, звичайно, такий металургійний шлак, наш регіон відомий своєю промисловістю. Або ж вони приносять, ну, щось схоже до скла, або, власне, скло, якого теж досить багато, просто як такого сміття або побічного продукту. І люди, бачачи дуже гарні кольори, там специфічний блиск, ну, досить серйозний. Якесь коштовне каміння, але, на жаль, то виявляється не те. Ну, малахіт. Всі знають це зелене каміння, всі знають таку красу. І справді багато колись ми читали і казки, казок. Так. Про малахітова шкатулка, скринька. Про скриньку малахітову, так. Це гарне дуже каміння, воно має такі узори, які часто візерунки можуть і не повторюватись, можуть бути зовсім різними. Дуже складно підібрати, якщо ми говоримо про, ну, вже якийсь виріб, то так званий метод специфічної такої руської мозаїки полягає в тому, що необхідно поєднати, знайти і поєднати, так, щоб здавалось, ніби це природний рисунок продовжується і повторюється, але це такою тонкою фанерою нарізаються зразки малахіту, і потім певна поверхня обклеюється дуже-дуже ретельно, дуже-дуже ретельно підганяючи один камінь до одного. І тоді ми дивимося, ніби це така величезна ваза або якась величезна колона, але насправді вона лише з поверхні має такі з маленьких малахіт частинок, так? Так. І я дивлюсь, що тут, от подивіться, як гарно в розрізі, настільки виглядає це каміння. Але ж дивіться, тут можуть бути такі ущелини. Домішки. Можуть бути домішки, наприклад. Справа в тому, що походження малахіту пов'язано з тим, що, ну, скажімо, в певний час над пісковиками розміщувались ті мінерали, які містили мідь, тобто на основі міді. Так? І проникаючи далі вглиб і наповнюючи ці піщаники, пісковики, власне, вже мінералом малахітом, тому ми і можемо бачити якісь там залишки або домішки, але разом з тим ті ж самі елементи можуть слугувати як така відправна точка для росту, ну, називається почка малахітова. Тобто, оце малахітова почка, це отут, візерунок, там, який, де вона зелена. Візерунок, так? Який має такий концентрично-зональну будову. Тобто,
А отут домішки вже, оце ми бачимо, те, що коричневе. Так, порода, то порода, яка супроводжує, так, безумовно. Угу. Але ж можна відшліфувати і буде вже повністю зроблений виріб, готовий. Так, так, це вже майстер або бачення, так би мовити, того, хто буде носити цю прикрасу. Бо я думаю, такі можливості теж сьогодні існують. От побачив щось цікаве, обробив і вже можеш носити власне. А що дорожче? От якщо це ювелірна прикраса, наприклад, так, якщо вона вже готова і зроблена, дуже часто так трапляється, що цінність самого каміння, вона дорожча, ніж ювелірний виріб вже готовий. Ось, це від чого залежить? Ну, складові якості. Колір, наявність чи можливість дати таку дзеркальну поверхню поліровану, тобто показники якості, перш за все. Угу. Ну і вага, але якщо ми говоримо про прикраси особисті, то ми розуміємо, що це не буде там кілограм чи два. Звичайно, це звичайно невеличкі зовсім прикраси. Тому тут йде трошки обратна така залежність, зворотня залежність. Може бути не такий великий виріб, але якщо ми на ньому бачимо, якщо це для малахіта певний малюночок, візеруночок, то, звичайно, вартість його буде вищою, ніж це просто буде якісь там рисочки або однородний фон і більш нічого. Це ж тільки Уральські гори, так, мають таке каміння, десь там тільки можна родовищ, знайти, більше, родовищ більше досить ніде. Багато, просто ми по казкам знаємо, що там. Але це каміння до нас приїхало з фактично самого центру Африки, Демократична Республіка Конго. Угу. Це з так званого міднорудного поясу з тих країв. Так, тобто є малахіт ще і в Африці, так? Можна і там так, знайти так, його. Так, ну що тут ще? Просто ж хочеться все побачити, так, розглянути. Рожевий кварц. Таку красу. Теж наша гордість, бо є у нас навіть в регіоні запаси такого каменю. Ну, дійсно, прикраса може бути використовуватись в якості ювелірних прикрас, маю на увазі самі ці рожевий кварц. І він в цьому розряді, мабуть, стоїть навіть вище, ніж малахіт, тому що його запаси не такі великі. І за допомогою обладнання інструментів ми можемо утворювати такі тонкі пластиночки напівпрозорі. Так, це такі, як оця, так? Підсвічуючи, так, наприклад, як такі. І це вже фактично матеріал для ювелірних, подальшому ювелірних вставок. Це матеріал для художників, які можуть компонувати ту чи іншу комбінацію кольорів, бо, власне, є чисто рожеве забарвлення, а є якісь комбінації або там похідні. Гарно дуже виглядає в розрізі особливо це каміння. І ще подобається, мабуть, багатьом, що воно таке от прозоре. Воно має таке напівпрозорий, такий чарівний такий відтінок. Ось поєднання рожевого, сірого і трошечки такого жовтенького кольору з білим. Чимось схоже на цвіт сакури. Дуже гарне, так. Каміння чудове. Жінки полюбляють, чоловіки, мабуть, теж. А чоловіки що з камінням переважно роблять? А вони виготовляють саме ці прикраси. Ага, виготовляють для жінок, бачите як. Або створюють якісь проекти, так. Так, а ми, дивіться, переходимо вже до ось таких зразків. Так. Ось що тут є, гарні. Відомий також в нашому регіоні камінь, наукова назва епідозит, торгова унакіт, можливо, трошечки більш для вуха така краща унакіт. Такий камінь відомий безпосередньо у нас на схилах Дніпра, тобто можемо сказати, що це приїхав він, фактично подолавши, можливо, 2-3 кілометри звідси. Дивіться, як він виглядає. Гарне каміння. Коли так, він був не розрізаний, то ми бачили, що є певний малюнок. От, коли розрізали, відразу побачили певні художні образи. Так. Тобто ми вже переходимо в нашій розмові до такої цікавої теми, як можна бачити або знаходити певні художні образи, співставляючи їх з відомими, може, мистецькими якимись творами. Це можуть бути картини відомих художників. А також ми цей образ можемо посилити і віршами відомими, якщо, знову ж таки, вони нам цей образ допомагають розкрити. Тобто цей напрямок в нашому мистецтві каменеобробки один з таких найбільш цікавих.
Так, тут справді можна побачити вже готову роботу, де є усі в розрізах все зображено, що нам потрібно. Ми бачимо і задній план, бачимо верхню частинку, схожу на небо. Тут десь іще в цій роботі показаний там задній план, є передній. Тобто ми можемо собі намалювати в уяві і навіть побачити це все. Ось тут на камені, в тому розрізі. І це можна знайти у нас, так, в нашому регіоні. Уявляєте, так, наскільки багатий регіон, можна побачити таку красу. І це ж не все ще, так? Так. У нас ще багато ж каміння якось є. Ой, а таке я бачила багато разів, коли на морі буваєш, то так, це з моря. Під ногами цього каміння дуже багато було. Так, так? Так, це так, з Чорного моря. Це з Чорного моря, Чорне так, це море. Галька, кольоровий мармур. Але він незвичайний, тому що, скажімо так, природні утворення, заліковані дендритами, скоріш за все, марганцю, він такого чорного mm-hmm. кольору. І, знову ж таки, певний художній образ там вгадується. Ну, взагалі, якщо про образи говорити, то кожна людина може винайти, там, знайти кілька, тобто навіть не два, не три, а й більше цих художніх образів. Ну, але цей для нас такий дуже яскравий, такий дуже виразний. І ми помітили, що дуже часто для того, щоб образ підкреслити, не потрібно дуже довго про нього говорити, а достатньо якогось коротенького вірша, і в цьому вірші буде саме посилення цього ефекту. Ну, якщо можна до цього камінчика. Будь ласка, вірш, буде чудово послухати вірш і подивитись на це вільний каміння. Це такий вільний приклад Мацуо Басю, але треба повернути так, щоб так, ніби це було схоже на гілочки верби. А ну зараз подивимось. От саме так. Саме один, так? Один до одного. Отак? Так, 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 так. Точно. Подивіться, вона ось гілочки спускаються вниз з дерева і починають так розпускатися. Так. Ну, такий вільний приклад Мацуо Басю, японського відомого поета. Лишень дмухне вітерець, і з гілки на гілку верби метелик перепорхне. Супер. Справді, чудово. Ось так, бачите, японці вміли коротко виражати свої. І до сих пір вміють, так, це свої думки. Це чудове мистецтво. Чудове. А ось іще є цікавий примірник, цікавий зразок, і я вже тут побачила дещо, можливо, хтось певний образ, так. Хтось, хто цікавиться живописом, художньою творами, творчістю, то теж побачить. Тут характерний золотавий фон, на якому зображена фігура, ну, нібито чоловіка, який дві фігури, так? Чоловіка і жінку, так. Так. І чоловік нахилив голову до жінки. До цієї жінки, так. До цієї жінки. І знаєте, я вгадала, тому що я кожного дня п'ю каву з чашки, там, де є мій улюблений художник, так, це, мабуть, всі вже побачили, і хто знає його творчість, Густав Клімт, це справді дуже цікаві його роботи, і схоже, що ось на цьому камінні так зображено таку роботу. Природа намалювала, так. Природа намалювала, так. Це ж треба такий збіг. Так. Просто неймовірно. Отак буває, бачите. Тому, ну, супер просто. Якщо побачити таке каміння і його не відшліфувати, то можна ж нічого там не побачити. А отак от в розрізі, коли воно відшліфоване, то вже з'являється щось там інше. А що тут? Що це за каміння? Це так званий конгломерат. Тобто, коли морська галька зцементована, і багато-багато вони різного розміру, ці частиночки зцементовані, і потім наче такий моноліт. Тут ми можемо бачити гальку кварца uh-huh. різних кольорів. І вона зцементована, скоріш за все, цементом карбонатним. Uh-huh. А схоже на якусь цеглину, яка була там десь в основі, а сюди потрапили от такі вкраплинки. Так, ну просто дуже давній вік цих утворень. Відповідно, нам так може здаватися. Може здаватися, так. Так. Тобто ще є ж прикраси, які, слухайте, я так ще хвилююся, щоб у нас з вами вистачило часу на все, щоб ми все це побачили. Ось тут є яскравий приклад. З того самого Унакіту, так, це зразок кольє і зразок браслету, угу, який можна
А можна приміряти? Звичайно. Так, ну правда, в мене вже є своя прикраса. Ага, я не примірюю, вона на мене плекає. Ну, тоді... Але так, хоча так. б трошки прикласти, так, подивитися, як вона буде виглядати. Так. Ось, бачите, отак вона може виглядати. Дуже яскраво. Як на мене, дуже, дуже гарно. Дуже гарно. Так, можна носити такі прикраси з дуже гарного кольорового каміння. Тим більше наш з Дніпра, так би мовити, з берегів Дніпра. Це з берегів Дніпра, так? Так, це той самий унакіт, про який ми говорили, що він має, ну, в таких великих зразках якісь художні, пейзажні, вірніше, або там образи певні, а в невеличких, в прикрасах ювелірних він просто має гарний зеленавий. Гляньте, як це виглядає, просто рисунок. Неймовірно, правда? Це прикраса, вона варта вашої уваги, тому що тут є різні кольори, тут вони не повторні, вони відрізняються один від одного. Бачите, і зелені відтінки мають, і коричневі, і яскраві, отакі от з переходами. Дуже гарно все це можна обробити, покласти і додати ще, можна навіть чорного, так, кольору, так, а можна так. якогось будь-якого іншого, і теж все це буде дуже гарно виглядати. Так, ну, знайти краса, гармонію. Правда, правда, дуже гарно. Ось так це і виглядає. Помічаємо, що колір зелений дуже позитивно впливає, мабуть, на тому що оточення людини, так мовити, природнє, воно пов'язане з лісом, з травою, і відповідно зелений кольор має нас такий нормальний і настрій вплив. Має, так. Я хотіла ще запитати вас, от, де ви зараз знаходите каміння? Є отакі от три книжечки, які ви принесли з собою, навіть так, чотири. Так, так? Чотирихтомник. Чотирихтомник. Ми досить давно займаємось цією темою. З середини 90-х років завдяки керівництву нашого університету, завдяки ректору академіку Півняку Геннадію Григоровичу було створено гемологічний центр. І з того часу дослідження паралельно з навчанням студентів, з їх підготовкою тривали і продовжуються і нині. Тому наші практики разом зі студентами або такі виїзди, як то кажуть, якщо ми вже знаємо у співпраці з нашими організаціями геологічними, які досліджують або розвідують надра, дорозвідують, скажімо так, бо більшість їх вже розвідана, дали нам змогу такий матеріал зібрати, обробити і вже в такій подачі, якщо ці перші три тома просто пояснюють особливості цих каменів і там є приклади виробів, то останній том вже пов'язаний саме з такими художніми образами, бо ми звернули увагу на те, що саме вони якнайбільше розкривають. Для чого потрібно так, це каміння? Так, так звичайно так. ж, для чого? Дивитись, так. насолоджуватись. А ми можемо подивитися трошки, так, безумовно. Що є в останньому, можливо, останній, так? Тому що багато другий, ми не зможемо. Другий, але найбільш цікавий, тому що ми ще не говорили саме про оцей камінчик. Це, а, ще ж ми от що ми пропустили, слухайте, і точно. І цьому каменю присвячена один з томів. Цілий том присвячений ось цьому каменю, і ми про нього не поговорили з вами. Що це за камінь, де він знайшовся, де ви його знайшли? Джаспіліт. Знайшовся він досить давно ще відомим таким громадянином міста почесним Олександром Полем. Він, власне, відкрив багаті залізорудні родовища на Кривбасі. Це досить велика структура в плані геологічному, яка простягається, ну, фактично з півдня Криворіжжя і аж на північ, туди, де зараз місто Горішні Плавні, Полтавська область. Ну і певна частина цих залізних кварцитів містить отакі червоно-смужкуваті джаспіліти. Може бути червоно-смужкуваті, жовто-смужкуваті. Гарно виглядає. Подивіться, з червоним, це ж взагалі чорне на червоному, так. як тільки гарно. Дуже такий яскравий. Піднесений. Так, і незвичайний малюнок, малюнки навіть, тому що ми порівнювали з яшмами і дійшли висновку, що подекуди навіть за різноманітністю рисунків можна навіть переважати ті самі яшми. Не за кольорами, але за різноманітністю рисунків. Надзвичайно гарно. І ви отак от присвятили цілий том? Так, звичайно, тому що це той камінь, який дав фактично розвиток всьому нашому регіону. Угу. Так. Маю на увазі, як ой, подивіться, яка тільки краса і скільки ще чого можна побачити у вашій колекції. Звісно ж, вона не вся, ви принесли з собою трошки, але я так сподіваюся, що ще буде у нас можливість і побачити більше. Так. Якщо ми це зможемо тут у нас в студії зробити, то це буде дуже добре. Ось
є цей камінь, про який ми тільки що з вами говорили. Власне, це все він, просто різні види рисунків, так. І тут є краплини, подивіться, сірого, білого, жовтого навіть, кольорове таке забарвлення, дуже гарне. І ось теж про нього все. Так, так, так. Я вже теж розрізняю, дивлюсь, мені теж дуже подобається. А це вже інше, так, інші види. Це показано, як ми досліджували, і, власне, те, що в масштабі рисунок може змінюватись. Угу. Тобто ми там встановили певні наукові закономірності. А подивіться, як в такому овальному... В залежності від напряму, так, це кабошони, в залежності від напряму, як ми будемо обробляти, ми можемо отримати різну кількість цих текстурних рисунків. Надзвичайно гарно. І тут приклади, як це може виглядати, якщо у вас є інтер'єр, інтер'єрні вироби, наприклад, так, якщо це вази чи там будь-що. Ось подивіться, тут є такі площі навіть, заповнені цим камінням. Просто так, хотілося б, щоб свого часу це такий був дійсно великий інтер'єрний проєкт, бо цей камінь достойний того, щоб залишитись в історії нашого міста. Надзвичайно гарно. Це в поєднанні з унакітом. Угу. Ну і далі вже, власне, зразки, які колекційні. Так, увійшли. Ось, і ще дивіться, в жовтому, в такому прожилки так. Є тут, а тут ще приклади. Цікаві вироби, так. Угу. Ну і завершується сама остання стріночка, обложка, маю на увазі. Обкладинка. Обкладинка, угу. Так, це відомий пам'ятник Олександру Полі. Стільки цікавого, стільки інформації ви сьогодні нам тут виклали. Чудово. І справді було б дуже приємно, що це все є у нас, що це все є багато чого в Україні. Є каміння, яке завезене з Африки, наприклад, так? Але переважна більшість зразків – це тут наші. У нас. Вони тут є. І дуже я рада, що ми живемо в такому регіоні, де справді можна знайти ще каміння, що можна шукати. І геологи, мабуть, ще не все знайшли. Так? Так, так, звичайно, займаються. Разом з тим ми, якщо така є можливість сказати, готуємо студентів за відповідним напрямом. Тому обробка ювелірного і декоративного каміння – це одна з наших спеціалізацій. І кому це буде цікаво, то, будь ласка, запрошуємо. Так, я думаю, що люди будуть приходити до вас, вони відгукнуться, бо є люди, які настільки цікаво можуть про це все розповісти і живуть цим, так? Ви ж живете своїм центром. По очах видно, напевно. Видно, очі блищать, видно, як ви любите каміння, як ви любите свою справу. Ось я вам бажаю успіху і хочеться, щоб ви ще до нас приходили і розповідали, показували, приносили примірники. Будемо знайомити мешканців нашого міста з тим, що у нас є. У нашій області і в світі взагалі. Добре, дякую. Так, незламні цикл документальних фільмів до Міжнародного дня на підтримку жертв тортур. Сьогодні в нашій студії ми будемо говорити про цей фільм, а зараз пропонуємо подивитись його анонс. Ну нарешті, бо ми вже хвилювалися, така дорога. Я русскоговорящий среднестатистический житель Донбасса, не політик, не общественный деятель, а просто женщина, которую приехавшие с оружием в мой город считали возможным пытать, расстреливать, угрожать, издеваться. И я живое доказательство агрессии России по отношению к Украине. Я была уверена в плену, что я не выйду оттуда и меня убьют. Легкая смерть мне казалась очень желанной. И я просила, пожалуйста, просто застрелите меня. Пожалуйста, просто застрелите меня. Когда я лежала на той земле, я смотрела в небо, и я четко представляла, что я выживу, я буду жить. Я четко понимала, что я буду жить.
Instagram'е Fresh. Любой ребенок может и петь, и танцевать, и быть актером. Сьогодні ми будемо писати таку писанку, яка майже не потребує навіть олівця. Если мы говорим о весе, ну, в любом случае, накапливая вес, у человека должно появиться желание, ну, отдавать. Отдавать максимально в отношениях, отдавать людям. И не только система питания, не только активность физическая, но еще и система поведения сейчас очень мощно и сильно влияет на человека. After we read, для книг, потом мы читаем very good books at the moment about Lost City. Сейчас мы читаем книгу как «Потерянный город». То есть, ну, сейчас мы занимаемся конкретно процессом отбора книг, то есть мы перечитываем очень много книг. Юмор – это, ну, это как бы тренировка вот и мозгов, и души, потому что юмор, ну, не смехачество, где просто вот так, а юмор, ну, такой глубокий юмор, который, ну, как бы отражает понимание жизни, да, его, ее противоречия, ее, так сказать, диалектическую составляющую. Угу. Да, вот. Поэтому я считаю, что это очень важная вещь. Не только в нашей стране, это во всем мире рост аллергических заболеваний отмечается. Это распространение и заболеваемость. Распространение – это количество больных, которые рассчитываются на 10 тысяч населения, а заболеваемость – это впервые выявлено. Угу. Почему увеличивается? Потому что, ну, аллергия известна с времен египетских фараонов. Авторка і сценаристка вже відомого циклу документальних фільмів «Незламні» Ольга Волинська і Дмитро Рева, керівник громадської організації «Правозахисна група Січ». Я вас вітаю у нашій студії. Справді, це таке було складне завдання поєднати і роботу сценариста, і авторську роботу, і ще й роботу режисера. Оля, у мене таке от запитання до тебе. Як ти могла це все скомбінувати, поєднати і видати, і отримати дуже гарний результат? Як тобі це вдалося? Дякую дуже за запрошення, за запитання. Я хочу почати з самого початку. 9 місяців тому ми виграли невеличкий грант від американських документалістів, які, власне, шукали таких людей, які працюють з тематикою захисту прав людини, які вміють знімати кіно, чи хотіли б навчитися, і які, в принципі, знають, заради чого їм це потрібно робити. І ми подали заявку саме тему захисту полонених. Саме полонених, оскільки організація «Правозахисна група Січ» займається наданням юридичного захисту, і в нас є задокументовані свідчення колишніх полонених, які подані до Європейського суду з прав людини. І коли я ці свідчення просто читала, в мене волосся ставало дибки, тому що люди пережили просто жахливі речі, жахливі тортури. І у публічному полі про це дуже мало інформації. І ще менше інформації про те, з чим зіштовхується людина, коли вона вийшла з полону. І от ми виникла така ідея показати цю проблему, але показати її через жінок. Тому що незвичайна ситуація, в принципі, сама по собі полон, а жінка у полоні. А це взагалі жахливо, жах, і тим більше, якщо є у них ще й родичі, діти, і взагалі все, що пов'язане з їхнім життям, було в мирний час, так? І справді тут ще, знаєте, дуже серйозна така ситуація, коли люди живуть зовсім іншим життям і не знають, і навіть не думають кожного дня, що там може відбуватися, то це справді, я не знаю, от я хотіла вас запитати, пане Дмитро, скажіть, будь ласка, скільки наразі ще є таких випадків і як вони вирішуються? Що може сьогодні Україна сказати? На сьогоднішній день на території непідконтрольної України, а також на території Росії, знаходяться більше сотні наших сограждан. В разных обстоятельствах. Это и военные моряки, и гражданские заложники зоны конфликта, и украинские военнопленные, и политические заключенные. И все их освобождение, вопросы освобождения сводятся к переговорной площадке в минском формате, который уже себя, на мой взгляд, исчерпал. И пока новых возможностей... Результатів немає.
Результатов нет. Последнее спорное освобождение военнопленных, насколько мы знаем, 4 человека, украинские граждане, были волевым решением российского правительства возвращены господину Медведчуку в качестве его политического пиара. Однако это не системное свершение и... Ваша група може щось зробити у цьому напрямку? Чи є, можливо, зрушення якісь? Чи є позови особливі, які могли би вплинути якимось чином на ситуацію? Ми більше працюємо з людьми, які вийшли з плену. Ми пропонуємо їм правову допомогу. Це заключається як подача жалоби в Європейський суд по правам человека, так і повсякденному рішенню юридичному їх текущих вопросов. Тому що, к сожалению, до сих пор війна вже йде 5 років, але правового статусу даної категорії нет. Тобто вони не рассчитують на якісь государственні льготи, виплати. Тобто це общі основання, там прохождення медицинської експертизи і дальнейше медицинського лечення. Сейчас в парламенті находится на рассмотрении законопроект 8205, который является таким компромиссным. И мы надеемся, что у нынешнего состава Верховного Совета до досрочных выборов хватит воли и хватит силы оставить о себе добрую память и все-таки принять этот законопроект. Все правозащитники очень активно поддерживают и лоббируют его принятие. И все-таки определенный оптимизм есть. Будемо сподіватися, звичайно, що справді буде вирішення цього питання. Оль, ці жінки, от про яких було створено фільми, це цикл, так? Цикл фільмів. Вони живуть звичайним життям, так? Зараз як склалася доля кожної з них? І я знаю, що ти з ними спілкуєшся, ти знаєш, що вони переживають зараз. Як? Як склалося життя після полону? Це взагалі окрема тема. І що стосується наших жінок, то ми часто повторюємо слова однієї з героїнь фільму. Це відома волонтерка Ірина Догань. Вона сказала, що полон – це маленька смерть. І після неї ти ніколи вже не будеш таким, як ти був раніше. Знадобилась Ірина Догань, вона з Донецька, одна з героїнь. Вона стала відомою на весь світ завдяки тому, що на Донецькій площі, де над нею знущалися, плювали в обличчя, били. Це відбувалося все дуже публічно. Зробив випадкову світлину бразильський фотограф і одразу відправив її у американську газету «Нью-Йорк Таймс». І коли її опублікували, піднявся такий розголос, що Ірину одразу відпустили. А до того її фактично переговорили до смерті, їй погрожували, що вона помре дуже через дуже великі страждання, що вона помре через гвалтування, і вона не сумнівалася ні секунди, що вони реалізують. Тобто можна сказати, що Ірина вижила дивом, і зараз вона живе, передаючи в світ такий якби девіз от її життя зараз, що якщо ти вижив, говори. А якщо ти вижив, то говори про що ти пережив, від кого ти пережив. І вона виступає на дуже багатьох міжнародних майданчиках. Її свідчення увійшли у звіти ООН, Міжнародного кримінального суду, Європейського суду з прав людини. Вона зустрічається навіть з королями, з міністрами, з європарламентарями. І вона розповідає просто на своєму прикладі, що вона пережила. І що вона пережила це не від донецьких мешканців Донецька, і області, що це була російські найманці. Вона про це говорить, свідчить і багатьом відкриває очі. І я знаю, що коли Ірина говорить на великій аудиторії, там по кілька сотень людей буває за один раз в одному приміщенні, то всі відкладають телефони і її слухають, тому що вона дійсно вміє говорити так, що воно доходить просто до глибини. Тобто Ірина, вона свідчить, і вона показує, якби, що в принципі у нас понад 3200 колишніх полонених, і є такий шлях свідчити, щоб воєнні злочинці були покарані. Справді, з приводу покарань, от я вже знову ж до вас, знову такий приклад от страшний, так? Ну вони всі страшні, справді. Але от вона вже звернулася до найвищих інстанцій. Чи люди ці покарані колись будуть? Скажіть, от справді це, ну це справді серйозне питання, воно всіх хвилює.
Но вопрос идентификации таких преступников, им занимаются и наши правоохранительные органы, СБУ, МВД. Также это Международный уголовный суд, который именно специализируется на поимке военных преступников. Я думаю, что рано или поздно эти люди будут наказаны, и опыт Югославии, в которой до сих пор судят военных преступников, хотя конфликт уже был очень давно, он все-таки свидетельствует, что рано или поздно справедливость восторжествует. І ця робота дуже важлива. Я ще додам про закон про воєнних злочинців, що він пройшов розгляд в першому читанні. І це означає, що якщо цей закон буде прийнятий, то в Кримінальному кодексі з'явиться можливість притягати цих людей до відповідальності. Тому що Ірина добре знає, хто над нею знущався. Вона знає імена кожного. Людина, яка була залучена от, у полоні до її побиття і до тортур. Але неможливо, зараз немає інструментів їх притягнути до відповідальності. Я ж про це і говорю, що як? Законопроект як у стадії розгляду і допрацювання, і коли він буде прийнятий, то нарешті з'являться вже дуже багато часу правозахисники говорять, що цей законопроект потрібно прийняти. Звичайно, звичайно, так. А це з приводу однієї з жінок, так? А ще... Я можу коротко тоді про двох інших розказати. Друга в нас героїня – це Анна Ілющенкова, позивний Мурка. Її був, вона медсестра батальйону «Донбас». У свою відпустку у 2014 році вона працювала медсестрою. Вона просто поїхала, щоб допомогти, як медсестра, знаючи, що там не вистачає рук. І так склалося, що вона попала в самий пік. Це був Іловайський котел, був коридор смерті. Вона потрапила туди, вона була тяжко поранена і пораненою вже потрапила у полон. І саме Анна, вона найбільше постраждала, її здоров'я найбільше постраждало з усіх після того, що вона пережила. Є речі, які вона просто не готова говорити, і вона це говорить, що я в принципі не знаю, чи я коли-небудь розкажу кому-небудь в цьому світі, що я пережила у полоні. І вона... Це їй настільки важко зараз, це так? Дуже важко. Вона це дуже було важко. Психологічно, мабуть, все це вона, просто можливо, навіть проговорити. Так, вона, можливо, навіть собі не хоче це згадувати. Mm-hmm. І під час зйомок це було дуже важко пригадувати ці події героїням. І що робить зараз Аня? Якщо Ірина, вона свідчить на великій аудиторії, то Анна, вона дуже багато працює як волонтерка в Україні. Вона допомагає ветеранам, вона створює таку, як в Одесі вона перша взагалі, хто створила реабілітацію сімейну для ветеранів, їхніх сімей. Тому що ветерани реабілітуються, як правило, самі. А вона знає, що потрібна реабілітація сім'ї. Тобто другій половині теж потрібна психологічна допомога, реабілітація. І вона змогла досягти, що цього літа вперше в Одесі запрацювала така можливість для військових ветеранів. Плюс вона хоче створити таку от мережу магазинів, де б ветерани і колишні полонені могли б реалізовувати свою продукцію. Тобто не могли б переживати самі, шукати ці ринки, де б могли реалізувати, ходити побивати кабінети чиновників. В неї така величезна мрія є, ну це більше в фільмі про неї говориться. І третя героїня – це художниця Анна Сергеєва Гуцулка. Вона теж потрапила у 2014 році в полон, теж пережила катування, в неї вдома знайшли український прапор, його розірвали, їй зав'язали ним руки, її змушували його їсти, змушували її кров'ю написати, що я люблю Донбас на стіні. Було приниження, знищення її внутрішньої гідності, фізичні знущання. Що після полону Анна, вона дуже зараз, чим вона може допомогти, що вона може робити. Як художниця, вона проводить такі класи арт-терапії для переселенців. І вона говорить, що те, що допомогло мені, я знаю, що це може допомогти іншим. І вона арт-терапією так, спасалася, так, рятувалася. Так? Так, і допомагає зараз цим іншим також. Я от собі не уявляю, як ви теж працювали, тому що це, мабуть, плакали всі там, коли були зйомки, коли потім монтаж, і коли ви все це робили вже завершення, ну це просто жах, і я не знаю. Ну от це справді команда, мабуть, яка просто теж вистояла, це все змогла якось передати. Так, це важко, надзвичайно важко створювати такий матеріал.
Так, психологічно це важко було, але кожен розумів, для чого це, що це потрібно. Скільки людей у вас в команді і хто над чим працює? У нас просто неймовірна команда. Я ще раз повторюю, що у нас немає випадкових людей. У нас, скільки людей, так одразу не скажу. У нас є такі, я його називаю ангел-охоронець нашого проєкту, продюсер в Києві, він знаходиться, Олег Климчук, який, власне, цю ідею нам підказав і дуже багато допомагає з організаційними питаннями. У нас є монтажер Ярослав Білоус, який змонтував ці всі фільми. Неймовірну роботу зробив. І його брат Тарас робив графіку, тому що робити кінографіку надзвичайно важко. Щоб зробити одну секунду цієї графіки, ти потрібно мінімум намалювати там 30-35 малюнків. А вам треба було швидко? Були якісь терміни, мабуть, в які треба було вкластись? Були, звичайно, якісь дедлайни, але це просто в нас цієї графіки насправді багато у фільмі. І до кожної героїні ми створювали графіку у полоні, того, що вона пережила. І я просто не уявляю, скільки це часу забрало в наших от хлопців, які працювали над монтажем і над графікою. Це дуже багато було вкладено зусиль. Це і в нас є продюсер Тетяна, яка вона ж і друга камера, вона ж і допомагає на підхваті з просуванням проєкту, з текстами, з усім. Власне, це всі люди, які і оператор, який знімав в усіх містах. У нас в Дніпрі ми взагалі не знімали. Тобто так склалося, що ми працювали по Україні. Ми знімали. А ви їздили в Донбас? Там так, теж так, ми знімали в Донецькій області. Так, ми їздили в Карлівку, ми знімали в Покровську, ми знімали в Очеретяну. І це все Донецька область, це така вже зона, де за 10-15 кілометрів до активних бойових дій. Тобто там дуже відчувається війна, там розбиті будинки, там блокпости. І туди ми їздили з Іриною, тому що вона приїжджає на, ну, в таку зону як волонтер. От. А вона і зараз? Так, так, як волонтерка. Кожного вона... разу вона їздить з групою туди? Так? Вона професіональний косметолог, і у нього така волонтерська програма. Вона приїжджає часті в СУ і заботиться о дівчатах воєнослужащих. Тобто вони там на місці отримують таку допомогу. З приводу такого важливого питання, як жити цим жінкам, та й взагалі будь-яким полоненим вже у мирному житті, я хотіла от вас запитати, що є зараз на сьогодні, що зроблено в нашій країні для того, щоб підтримувати полонених? Чи немає нічого? Почти нічого. Отдільні государственні програми, ну, які більше на общих основаннях, як для інших воєнслужащих. Некотору підтримку оказують міжнародні організації і українські неправительственні організації, така як наша, як Українська Хельсінська спілка з прав людини, як Харківська правозащитна. Це громадські, переважно. Да, в основному це все на плечах общественних організацій і волонтерів. Тобто державні ми надіємося, да, що наші фільми, вони послужать каким-то толчком для того, щоб государство більш активно заработало в цьому направлінні. Я ще теж хочу процитувати. Дуже мені сподобалось, тому що передає суть буквально у двох словах, що людина, яка... У нас є два полони. Тобто людина, яка виходить з фактичного полону, вона потрапляє реально в бюрократичний полон, тому що їй іноді доводиться і доводити. Ну, раніше це було більше, зараз це трошечки легше стало. Але все одно доводити різні... Підтверджувати те, що вона працювала десь, що вона потрапила у полон, не прогуляла свою роботу, щоб віддавила зарплату на тій роботі, де вона знаходилася до полону. Тобто такі нюанси, вони ніяк не відрегульовані законодавчо, і це допомагають саме громадські організації. От як можна довести? Ну, наприклад, так, людина справді ж там була, і вимагають, мабуть, свідчення якісь, так, вимагають документ чи що, для того, щоб затвердити її статус, але ж і статусу, мабуть, такого теж статусу немає. Немає, тому що ми цими фільмами якраз... Одно з наших останніх успішних
дел. Это было дело Валентины Дубчук, тоже гражданская заложница, которая работала в ДТЭКе в ту пору, когда еще на оккупированной территории ДТЭК официально были офисы. Угу. Ее забрали прямо с рабочего места, она провела долгое время в застенках, ее обвиняли в том, что она является наводчицей, корректировщицей, и, ну, за ее проукраинскую позицию. Угу. После того, как ее освободили, ДТЭК сказал: мы не знаем, она у нас не работала, информации нет, архивов нет, зарплату мы выплачивать не будем и восстанавливать на работе тоже не будет. Но через решение Национального суда мы добились удовлетворения ее жалобы в полном объеме. Сейчас ее права восстановлены. Просто відмовляються, не хочуть вирішувати, і справді, і не лише тому, що у них можливо така позиція, а тому, що і в державі немає ніяких механізмів, які могли би врегулювати ці питання. Ну, просто власне, юристи безпомічні, тому що вони ні з цим не сталкувалися, ні должної мотивації цим займатися. Тому люди залишаються на соціальній обочині. Чи можемо ми керуватись, наприклад, тим, що є в світі, наприклад, прикладами, так, в Європі? Можемо? Чи це треба все одно ж окремо лише в Україні користуватися? Ну, звісно, ми сходимо із общоєвропейської, общомирової практики. Рішення Європейського суду по правам чоловіка, вони підстегують держави теж міняти своє законодавство, адаптувати мировий опит. Але це все довгий процес і намного проще, і швидше буде, якщо все-таки Україна на законодавчому рівні прийме рішення о статусі і соціальних гарантіях бувших пленних і громадянських служб. І це все реально, тому що, наприклад, в нас є героїня, одна в фільмі, вона не основна героїня, але вона просто потрапила в нашу історію. От, наприклад, потрібно колишній полонені самі знайти свідків того, що вона була в полоні. А якщо, наприклад, ця жінка працювала на контррозвідку? Ну от, і це просто такі ситуації, які вона коли працювала, вона розуміла, що для чого вона це робить. Як правило, дуже часто люди, які потрапляють в полон, цивільні, це люди, які свідомо допомагали українській армії, допомагали як волонтери, підтримували цілісність України. І вони були досить успішні, вони мали своє житло, своє якийсь певний соціальний рівень, а полон їх повністю цього всього позбавив. Тобто у нас так склалося, що у нас всі три героїні, вони після полону абсолютно залишилися ні з чим. І вони починали життя з нуля. І як можна сказати, що за стільки часу ніяк не захистити цих людей? Ну, це ж якось не так. І так, це тільки три приклади. Так. Є ж набагато більше. А за ними більше 3000 людей. От, власне, про цей проєкт, що ми показуємо три історії, але через це якби голос тих 3000, які проживають в Україні. Це 3200 офіційно підтверджених людей, які пройшли полон, але офіційно їх якби на папері їх не існує. В нас це люди, які вийшли з плену, і ми можемо тільки догадуватися, скільки наших громадян погибли в плену. Вони зараз є пропавшими без вісті, і встановлювати цю інформацію теж необхідно. Треба теж звертатися, мабуть, до відповідних органів, щоб можна було і ці питання вирішувати. Так? Справді, тяжка ситуація на сьогодні є, і ви цим фільмом, і серією цих фільмів ви показуєте, доводите і робите все можливе, щоб в Україні інакше почали ставитись до цих людей. Насправді, чи плануєте ви ще виходи в кінотеатрах, чи, можливо, на телебаченні? Дуже хотілося б, щоб фільм був показаний на всеукраїнському телеканалі, тобто охопив максимально велику аудиторію. Ми зараз намагаємося, ведемо переговори і також будемо, звісно, робити ще покази. Коли ми провели поки що три покази, чотири, точніше, два у Дніпрі, в Києві, в Одесі, де мешкають наші героїні. Але ми плануємо охопити Україну, наскільки це можливо, наскільки в нас вистачить ресурсу. Також є запрошення з інших країн, і ми, ну, що від нас залежить, будемо робити все, щоб як можна більше аудиторії дізналися, що взагалі така проблема існує, що існують такі люди, і з чим вони зіштовхуються після полону. Ну що ж, наостанок хочеться, щоб ви звернулися так і до владних структур, і взагалі до усіх людей, які можуть щось змінити на сьогодні. Будь ласка, от почнемо з вас.
Эти люди сейчас являются самыми незащищенными в Украине, потому что они лишились всего. Я призываю и общество, и государство вспомнить о них и максимально их окружить заботой, вниманием и всем, чем они заслуживают. Так, будь ласка, Олечко. А я скажу, що колишній полонений – це людина без шкіри. І це людина, яка дійсно потребує захисту держави і має право на цей захист. І я б дуже хотіла, щоб наші депутати, я конкретно, з конкретним таким призивом, щоб підтримали законопроект 8205 про статус полонених і врешті на законодавчому рівні захистили колишніх полонених. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Ми просто будемо сподіватися і робити все можливе, щоб справді захистити цих людей. Ну а зараз дякую. Передаємо слово нашим колегам зі служби новин.